Я сказав за чай. В цьому дереві кожен побачить щось своє. Кожен відчує щось своє. І дякуючи нашому Євгену Ковшину, маємо можливість відкрити для поцілунків. Тепер уже офіційно це дерево відкрите для поцілунків. Тільки дерево можна не цілувати, а цілувати тих, хто є вам найдорожчий біля цього дерева. Тому не ми сьогодні будемо відкривати, будуть сьогодні відкривати найменші наші мешканці Березняків. Будь ласка, 3-4, поїхали. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Обережно, обережно, знімайте. О! Ось такий арт-об'єкт з'явився на масиві Березняків. Дерево кохання і місце для поцілунків. Щойно офіційно його відкрили. Тобто це те місце, де всі закохані або всі, хто захоче коли-небудь, кому-небудь сказати якісь теплі слова або висловитися у своїх почуттях, може зробити це тут, а заодно і сфотографуватися. Такий арт-об'єкт вже не перший у нас на Березняках. Минулого року тут було таке стилізоване серце, яке встановлювали до Дня Валентина. Так само здобуло популярність серед березняківців. В цьому році ось завдяки керівнику Дніпровського Зеленбуду маємо такий новий арт-об'єкт уже. Що? А чого ти не улітаєш?